Селям алейкум, в етері АТР, і я дуже радий, що сьогодні погодився зі мною вийти в прямий етер. Людина, яку я дуже поважаю, я просто не те, що впевнений, я знаю, що ви так само. І неодноразово він був на АТРі. Я не буду довго представляти, бо всі знають кіборга, героя України Олександра Терещенка. Олександре, привіт тобі. Слава Україні! Привіт. Героям слава. Я хочу, знаєш, запитати. Ну, по-перше, я знаю, що ти в Литві знаходишся зараз. Ось, і ми там бачилися. Я дуже був приємно вражений, що ти прийшов на аукціон благодійний, який ми там влаштували з Бабченком, з Sub.ua тощо. Ну і, звісно, питання просте. Як ти там опинився, що робиш в Литві щодня, стратегічно, тактично? Ну, розкажи про своє життя там, у Вільнюсі. Ти знаєш, це така досить доволі історія дивна для мене, напевно. Так сталося, що 14 лютого 2022 року я поїхав на планове протезування у Харківський інститут протезування. Мій лівий гачок вже виходив з ладу, і мені треба було ставити новий. Я був один, тому що дружина не мала щеплення, тому її відмовились приймати. До того ж народився 10 лютого онук, і вона залишилась в Миколаєві, а я зустрів вторгнення в Харкові, прокинувся десь о 4 ранку під вибух і зрозумів, що це не вибух побутового балону газового. Тут одразу ж зателефонувала дружина, сказала, що в Миколаєві відбувається те саме. Всі мої ветеранські месенджери те ж саме говорили, що це по всій Україні. Я опинився в такій доволі цікавій ситуації, тому що з речей була одна сумка, там 10 футболок, 10 шкарпеток і так далі. На щастя, а якраз цей інститут протезування, він знаходився на Олексіївці, це неподалеку від Салтова. Якраз це та сама була бік, з якого і починалося дуже багато що. На щастя, моя протезистка Оксана забрала мене до себе додому, розмістила в квартирі своєї матері на 4-му поверсі, сама була з родиною в частному секторі, ховалася. Я тиждень там провів в цьому будинку, вона мені приносила їсти. Мені здавалося, що це, знаєш, що це не зі мною, що це якийсь сюр. Я спускався вже, коли сильно прилітало, спускався до підвалу, там брав якусь з собою, у неї залишився від будівництва шматок пінополістиролу, і то 7 днів я там знаходився, ночував, і днював, і ночував в протезі, одягнений, щоб, не дай Боже, що сталося, щоб в мене все було зі мною, тому що, ну, розумієш, що з протезом не дуже багато зробиш в такій стресовій ситуації. Так минув тиждень, потім протезистка вирішила евакуюватися, ну і, звісно, мені теж нічого не залишалося, як залишати Харків. Я не намагався повернутися до Миколаєва, тому що розумів, що моя присутність поряд з моєю сім'єю – це тільки підвищена небезпека для них, тому що, не дай Боже, їм попасти до рук окупантів разом зі мною, то це вирок. Тому що я був у всіх там їх пабліках. Тому я пробирався, спочатку евакуювався на Дніпро, і в Дніпрі зустрів знайомих журналістів, з ними жили десь буквально тиждень-півтора, знімали там якісь відео, я намагався якось мотиваційні відео знімати, підтримати своїх побратимів, але розумів, знаєш, що це, ну, коли йде таке пряме вторгнення, і ці мої лозунги, розповіді, коли я сам не можу взяти до рук зброю, воно мені було дуже, дуже важко це. Я звідти, з Дніпра, написав лист до Литви, де я був раніше, з фільмом «3 дні в Донецькому аеропорту» в 2018 році. Написав лист своїм знайомим, Пятрасу Войтекунасу, є такий сигнатар відомий
Та я Е, знаю, да, це людина, один з батьків, засновників сучасної Литовської Республіки. Да. Та Колишній посол, до речі, Литви в Україні. вчора, до речі, йому виповнилось 70 років. Я знаю, привітали, так. Да, продовжує Литва, Войтекуна з Я 5-го. відправив йому потребу територіальної оборони Миколаївської. Мені хлопці кинули, тому що тоді, бо ну сам знаєш, що відбувалося тоді на початку. Хлопці воювали в спортивних костюмах, в кросівках. І він мені відповів, що я переслав твій запит Міністерства оборони. Давай приїжджай в Литву, будеш зустрічатися і щось робити. Тому я, дякуючи знову ж таки друзям в Дніпрі, приїхав у Львів і у Львові чекав уже відмашки, коли їхати в Литву. Організував там теж таку невеличку волонтерську групу. Почали щось там збирати у Львові, відправляти на Миколаїв, щоб хоч якось бути корисним. І у Львові я вже зустрівся своїм онуком, з дочкою, з дітьми. Дружина на той час була в Польщі, намагалась там щось організувати, якусь допомогу. І ось десь, здається, в березні, 13 березня, мені сказали, треба приїжджати в Литву. Я поїхав, зустрівся з дружиною на автовокзалі. Це як в кіно було якомусь військовому. Знаєш, коли у мене була 5% на телефоні. Заряду я не знав, зустрінусь я з нею чи ні. Я оцей такий грязний, смердючий, тому що речей з собою не було, одна сумка. Я зустрівся з міністром оборони і хотів, чесно скажу, хотів залишити дружину і повертатися в Україну, тому що навіть відсутність рук, воно, знаєш, все рівно не прибирає відчуття того, що ти ось кинув, що ти тут в безпеці, що там твої воюють, а ти тут. І оця постійна внутрішня боротьба була присутня. Я зустрівся, мені неочікувано для мене там дуже серйозно допомогли. Там 100 бронежилетів, 100 шоломів виділили це по тим часам. Це був просто неймовірний скарб. Я все це відправив в Україну, вже збирався їхати. Познайомився з литовцями. Там ти напевно теж знаєш Сакалас Градецькас, який там вже 56 рейсів зробив на Україну, з Аурімасом Навісом, з другими. І мене переконали, що я залишився, що я тут можу більше користі принести. І ми почали збирати гроші, відправляти автівки, позашляховики, пікапи. Хтось щось приносив з литовців, хтось приходив, мене запитував, кому краще відправити ту чи іншу річ, тому що все-таки я трошки орієнтувався в цьому. І тому я залишився, і це сприймаю зараз як таку добровільну мобілізацію свою, тому що, знаєш, емоції емоціями, але я уявляю, ну, повернувся б я в Україну, знову писав мотиваційні пости, казав, хлопці, давайте вперед, і, власне, все. А тут я вже достатньо багатенько ми відправили. Ну і так все дійшло до того, що я вже зареєстрував тут власний фонд благодійний Олександра Терещенка. Ну і вже намагаюсь допомагати більш так ґрунтовно. Олександре, скажи, а що з протезуванням? Ти там у Литві якусь там допомогу отримуєш? Та справа в тому, що мій протез таки мене знайшов, тому що закінчення протезування мало бути 25 лютого. Це вже був останній день, і потім я поїхав на Дніпро, протез евакуювали в Кропивницький, і вже десь в серпні я зустрівся з своєю протезисткою у Львові, і мені поставили новий протез, так що тут все добре. Слухай, а я бачив такі на наших бійцях, не пам'ятаю на кому конкретно, просто фотографії або відео бачив. Є такі нові протези, які дуже багатофункціональні. Ти щось про це знаєш? Ну там пальці вони рухаються, там я не знаю, як це працює. Так, там навіть можна факт показати, купу всього. Справа в тому, що є такі протези, але вони потребують керування за допомогою додатка на телефоні, ну, зміну цих функцій. І коли ти маєш однієї руки, то це достатньо зручно. Коли нема двох рук, то це, ну,
це витребеньки, як я кажу. І тому я вже зупинився на цьому гачку, який мені найбільш зручний і з яким я можу бути автономним практично тижнями, головне тільки підзаряджатися. Ні, ну як ти володієш своїм протезом, це взагалі просто майстерність якась. Але знаєш, ну я думаю, що буде якісь там в додатку, я не знаю, голосові команди. Ну я не знаю, це твоя справа, звісно. Я просто подивився, думаю, нічого собі роблять уже і нашим, ну, за кордоном десь ставлять. Да. Саш, будь ласка, знову ти обличчя твоє нижче, ніж треба. Ага. Ось. Ну, ти сам згадав про побратимів. Ну, до речі, якщо на мою думку, то в Литві ти корисніше там просто, ну, дійсно, тут ти міг би лише там вербально мотивувати або інтерв'ю давати, а там ще, крім того, ти допомагаєш своїм побратимам. І якраз про них я хочу запитати. Хто де зараз з тих, хто ну найближче до тебе, люди, з ким ти тримаєш контакт, як у них справа, яку допомогу вони просять у Литви, у тебе там, ну взагалі твій погляд на нашу війну, так знаєш, я на нашу війну ну, з-за кордону, бо я ж теж був в Литві, але ти ж там постійно знаходишся. Як вони сприймають литовці? Як ставляться чи змінилося ставлення? Тобто всі питання, в принципі, які традиційно ставлять про війну, про наших друзів, тощо. Можеш просто розповідати це навіть не як інтерв'ю, а просто як твоє враження про побратимів, про війну, про наших литовців. Ну, знаєш, мої побратими, на жаль, вже є принаймні 3-5 хлопців, таких достатньо близько, з якими я дружив, яких вже немає, і це дуже сумно. Один хлопець Сергій Гусіді, який ми разом працювали, є моїм підлеглим, був, займався національно-патріотичним вихованням. Загинув в травні під Вугледаром, і це дуже боляче сприймати і розуміти, що ти не з ними. Інший мій товариш, яким ми дуже дружимо, який втратив в 15-му році ногу вище коліна, і ми постійно жартували, щоб от з нас двох одного нормального зробити. У мене нема рук, в нього ноги, і ми пішли воювати. То він зараз воює без однієї ноги. Ми йому там передали вже тепловізійний приціл для снайперської. Він тепер мене з дроном мені містки виносить, що треба. І він там на Донбасі воює, і я дуже за нього переживаю, звісно, бо не уявляю, як він там лягає з тим протезом, бо тому що це ж коліна немає. І йому років десь приблизно, як мені, трошки молодший. І інший мій товариш там перед війною переїхав в Німеччину жити, він етнічний єврей, і вирішив, що ну, трошки стомився, бо в нього 3 дітей. З початком війни він теж написав зразу в групу: хлопці, в мене таке враження, що я вас зрадив, кинув все і вже тут зараз організував групу аеророзвідки, я їм допомагаю, теж відправляють звідти машини, вони створили свій дрон і працюють. Багато хлопців моїх звертаються і просять, і щось передати. В основному це те, що можна: машину, дрон. З Литви тут передають також, у них є така хороша група, називається «Бий окупанта ситим». Вони формують такі сухпайки в коробках на відділення, дуже зручні, і це хлопці дуже теж полюбляють. Також часто звертаються: ну як там, Саня, коли там Захід, коли будуть за нас воювати, коли там прийде НАТО допомагати і так далі. На що я, звісно, говорю, що хлопці, ну навряд хто за нас прийде проливати кров. Нам можуть допомагати, нам дають зброю, але це наша земля. Що стосується Литви, то ну ти був тут, знаєш, що литовцям зайве розповідати, що таке Радянський Союз. Тут мало не в кожній сім'ї хтось в Сибіру загинув, хтось залишився, хтось народився в Сибіру, і вони знають це не з розповідей, що це таке радянська влада і що таке, куди нас хочуть загнати. Тому, звісно, цей порив, що ось недавно в мене була
такий епізод, коли один із сигнатарів мені каже: я у свого сусіда побачив, що стоїть позашляховик у нього без діла. Хотів купити, а він каже: а куди тобі? На Україну, забирай безкоштовно, ще й сам відремонтував. Треба було застрахувати автомобіль, щоб його перевезти через кордон. Хлопець, який займається страхуванням, страхував мені зазвичай там по 11 євро на місяць, а цей раз пише, каже: вибач, 20 євро. Я оплатив, він застрахував, тут же він мені скинув 50 євро на фонд своїх. От таке страхування, розумієш? І це постійно теж історія така щемлива, коли бабуся в'язала для українських воїнів носки до самої смерті, і її дочка передала це все вже для нас. Тобто це кожного дня такі історії, коли ти відчуваєш, що ми все-таки поряд. І Литва не багата країна, маленька і не дуже багата країна, але вони віддають дуже часто останнє, тому що розуміють, що ми там робимо. І що Україна тримається, це не просто слова, що Україна тримає там небо над Європою, що Україна – це щит Європи чи ще щось. А це дійсно так. І не скажу, що відношення зараз змінилося. Безперечно, люди втомлюються всі. І, напевно, в Литві теж приходить втома, і це вже не такий запал, як одразу. Багато хто вже повіддавав і свої машини, і багато купив речей за власні гроші. Зараз це, і тим більше там і Байрактар купили, і купу всього накупили. То зараз це, звісно, всі збори йдуть важче, і це не лише в Литві, я думаю, що й в Україні. Тим більше дуже часто всі чекають, ось уже все, піде контрнаступ, ось уже на Рамштайні нам дають леопарди, нам дають там Бредлі і все інше, і доводиться пояснювати, що 50 Бредлі чи 50 леопардів на 1500 кілометрів фронту, не вирішать ситуацію, і все рівно від нас треба допомога. Тому ось працюємо, зустрічаюсь з людьми, зустрічаюсь на всіх рівнях, намагаємося щось зробити. А чи запрошують тебе як ветерана литовські якісь заклади? Я в першу чергу маю на увазі військових литовських. Їм цікаво, що відбувається. Просто я там був на зв'язку просто з діючим офіцером литовської армії, який питав, що я можу відповісти. Я там його з'єднував з різними людьми, з військовими, щоб він каже, нам ваш досвід важливий. Вони враховують наш досвід, практично, чи ти спілкуєшся з військовими? Я скажу тобі чесно, що я там періодично мене запрошують в академію військову, і я такі невеличкі лекції їм з ними проводжу там зі свого досвіду, як, скажімо, людина не військова потрапляє на війну, що вона відчуває, який вплив на неї мають командири, чи негативний, чи позитивний, як вона бореться зі страхом, те, що можливо їм знадобиться, і намагаюся розповісти, з яким ворогом ми маємо справу. Щоб вони розуміли, що там всі Женевські конвенції, всі там різні речі, що тут не працюють. Тому вони дуже цікавляться військові. Я також в академію відправив, мені хлопці зібрали купу експонатів, там захоплених шевронів, цих шоломів радянських часів, все, що пов'язане з армією москальською. Тому, звісно, і так само там і стрільці, і люди, які мають зброю, які розуміють, що, не дай Боже, що станеться і війна прийде сюди, що вони не будуть тікати, їм треба щось робити. На державному рівні, я думаю, що мали би більше робити саме в плані налагодження там територіальної оборони, координації. Напевно, вони, так як і ми, до 24 лютого не вірили, що це реально, що це може бути, що може бути така війна, що може бути авіація, танки, знищення сіл і міст. Тому тут трошки вони повільно, але я думаю, що там є все-таки люди, які штовхають цей процес, і вони готуються
бути готовим, це значить мало шансів, що це відбудеться, як на мене. А тоді я в тебе запитаю прямо, а ти саме на таку війну чекав? Бо ж ти ж кажеш, Харків, це просто ж було, це перші удари були, Салтівка, там, ну таке, було досить голосно, і танки, і ракети, і літаки. Ти готувався, ну, морально до такого виду війни? Скажу чесно, ні. І не лише тому, що я там такий оптиміст по життю, а з тої точки зору, і з військової, що це було ну абсурдно достатньо та кількість військ, яка була, і ввести широкомасштабну війну, розуміючи, що ну такою кількістю неможливо це. І ну напевно, і Путін і пішов на це, тому що ніхто не очікував таких асиметричних дій. Тому я, наприклад, з Мирославом Гаєм, ще там ми в 17-му році, він переконаний був, що буде війна, буде серйозна. І він це так говорив, як факт уже. І мені так якось дивно було. Я намагався йому там опонувати, що слухай, ну там Путін божевільний, божевільне його оточення. Але люди, ну ми ж жили поряд. Там я служив в радянській армії, було купа. Невже вони щось може їх примусити вбивати нас? І, на жаль, то я теж помилився, як і багато хто, тому що та кількість людей, яка готова йти вбивати, грабувати, гвалтувати, що вона достатньо велика там. І Тут навіть, знаєш, примушувати нікого не треба. Вони йдуть добровільно. Там жодних проблем з цим немає. Кордони відкриті, інтернет працює. Вони просто хочуть убивати, грабувати, гвалтувати і отримувати за це гроші. Ось так це виглядає. А до речі, як твої побратими, які там на фронті, або ну, знайомі, там, не обов'язково там побратими. Просто як вони оцінюють росіян, які воюють проти них? Ось я, ну крім там слова кацапи, зрозуміло, там місники, я чув таке слово зомбі. Ну, тобто іноді це виглядає як зомбовані якісь атаки. А враження твоїх військових від окупантів? ну, знаєш, різні є, звісно, є і мобіки, які йдуть, яких просто женуть така маса, яка ну, погано підготовлена і просто лізе вперед. Є, безперечно, дуже підготовлені бійці, яких не можна недооцінювати, які воюють, і які дуже швидко вчаться на помилках і таке інше. Тому називають по-різному, безперечно, і зневажливо, і більше ненависті, тому що після того, що вони роблять, то стосовно зомбі, то я коли воював в 14-му, то там під Донецьким аеропортом теж складалося враження, що вони якісь зазомбовані, тому що йшли просто, їх косили, а вони йшли. І ось це дивувало. І зараз я ну от важко сприймається, навіть коли я зустрічаюсь з курсантами в академії, що ну нібито знаєш, уже 21 століття, уже там купа всяких розуміють, що солдат це найдорожча історія в армії. І купа безпілотників, все щоб замінити. А тут армія, яка готова ложити своїх сотнями тисяч, і для них це нормально. Ну, от тому наші і кажуть зомбі, і я тобі розкажу, це абсолютна історія правдива, як в одній роті, там, в одній бригаді, просто автомати вимушені були міняти всім. Бо там така кількість була цих хвиль, так званих, що вони просто, у них автомати вийшли з ладу. Через те, що перегрілися, вони не розраховані на таке. Ну, а взагалі, ну, дивись, ти сказав, що там не підготовлений є Вагнерс, є ну, різні ситуації. Тут, я не знаю, ти, ну, напевно, ти читав, слухав, тут був такий певний скандал. Я не люблю скандалів під час війни, я ніколи там у срачах не беру участі, але це було інтерв'ю Washington Post, де військовий на позивний Купол, відома людина, напевно, ви її знайомі, може особисто, може ні.
Він сказав, що ну, він вказав на недоліки в підготовці наших новобранців. Що ти хочеш чи можеш про це сказати? І як про цей конкретний випадок там ну писали, там журналісти писали, інтерв'ю давали, розбирали це. Це нормально. У нас демократична країна, в принципі, нема питань, ми ж не Росія. А як ти сприймаєш такі ситуації? І що думаєш про те, як готуються наші солдати, офіцери? Так, я знаю цю історію, я розумію цього комбата. Ми, на жаль, не знайомі. Я безперечно вважаю, що військові, особливо під час війни, мають всі свої інтерв'ю все-таки там чи погоджувати, чи ну тобто не може людина, яка воює, ну говорити від свого імені там будь-що свою думку, наприклад, тому що всі сприймають і тим більше зарубіжними СМІ. Це не за того, що я там ну, вважаю, що він не правий, що він не безперечно він сказав багато того, що є, тому що ну, ми всі розуміємо, що під час війни такої динамічної, коли є постійний наступ, коли фронт 1500, коли безперечно постійно треба поповнювати особовий склад, то вже не настільки багато часу на їх підготовку. Ну звісно, когось готують там в Британії, в Польщі, ще десь це швидше. Всі інші на полігоні. І я згадую себе після полігону, після 3 тижнів полігону. То ну це таке зліт-посадка, як то кажуть. І я думаю, що він хотів, його посил був перш за все до того ж заходу, що кожне зволікання з зброєю, воно ж все-таки ми втрачаємо людей, і у нас згинуть, причому ті самі мотивовані, ті, які воювали з 14-го, і на яких треба менше витрачати часу, щоб їх навчити користуватися цією зброєю. Якби нам дали там хаймарси там на півроку раніше і так далі. Тому я його розумію. Я розумію всі недоліки. Я скажу тобі чесно, я там практично не читаю новин і не читаю експертів, тому що багато є таких кашпіровських, типу Арестовича, які там розказують, що все добре, і що все нормально, що ми б'ємось ще скоро. І коли я приходжу в будь-яку аудиторію, одне з питань обов'язково буде: на ваш погляд, коли закінчиться війна? І ось це просто вбиває. Тому я знаю все від своїх побратимів. Я знаю, як це важко, які є недоліки, чого не вистачає, як не вистачає особового складу підготовки. Але вважаю, що зараз ми маємо якомога менше про це говорити просто, а намагатися щось зробити, щоб це виправити. Щось допомогти чимось там з тим же зброєю обладнанням, ну щось змінити. Ну, безперечно, ми всі розуміємо, що у нас мобілізаційний ресурс ну десь в рази в 4 менший, ніж в Росії. Ну, якщо брати співвідношення по кількості населення, хоча б по цьому. Безперечно, у нас величезна перевага, що ми воюємо за свою землю. І будь-який мародер, який прийшов вбивати, наскільки б його мотивація не була захопити там пральну машину чи там зґвалтувати, все рівно у мене її буде більше, тому що я б'юсь за свій дім, за своїх людей. Тому це питання складне. І я, знаєш, я ну, впевнений, що не можна впадати лише там в ейфорію і ось таке показувати мультики і сприймати людей як таких, що не можна їх травмувати, що як перед 24-м, не дай Боже, щоб ми там мали ці тривожні валізи, не дай Боже, щоб ми там не подумали, що буде війна повномасштабна, все добре. Це теж погано, але ну не все можна говорити в інформаційному просторі, принаймні, щоб не озброювати ворога інформаційно. Ну, тут я розумію, про що ти кажеш. До речі, просто я думаю, що тут, у таких випадках, треба трохи довіряти фахівцям і звертатися до пресофіцерів, щоб вони хоча б там подивилися, що пишуть там, що записують ці люди, іноземці особливо. Бо тут ризик ще який. Ось людина щось розказує,
І коли ти повну бесіду чуєш, все ніби зрозуміло. Але вони ж не будуть в газеті там годину розмов. Та? Вони візьмуть там 2, 3, 4 базових речення, дадуть. І для своєї аудиторії вони це дадуть. І їм це нормально. Да? А ми, як коли читаємо, і наші там люди, це по-іншому. Тобто, це треба розуміти, як преса працює. Ми нікого, звісно, не звинувачуємо, тим більше, що було, то було вже. От, і це герой просто, і люди його. Тут немає про що казати. От ти сказав про. Ну, давай, по-перше, а чи не вважаєш ти, що просто для кожної аудиторії є інше джерело? Ось ти не дивишся тих військових експертів, так? Значить, а ось литовська домогосподарка, яка там переживає за Україну, або німецька, або польська, там, я не знаю, там, хто розуміє там, мову нашого ворога, там, ну, трофейну, як я називаю, яку там ці ефіри Фейгіна арестують. Чи ти не думаєш, що, в принципі, вони свою якусь функцію виконують? Тобто не для військових, я зрозуміло, що такі проста подача така оптимістична, така, вона розрахована, то не. Тобто тобі таке не потрібно як жанр просто. Може, це як жанр має право існувати для такого пересічного і європейського там в багатьох випадках населення, ну і наше так само. Ну, можливо, й треба. Ну, безперечно, я сприймаю інформацію по-іншому, Ну тому да. що мені треба з першого джерела. Можливо, ну єдине, що знову ж таки дуже часто, що їх оці увіщування і заспокоєння, вони ж негативно впливають і на людей за кордоном, які вважають, що це вже ну тоді все нормально там. Там Китай зброю не дасть, скоро там прийдуть леопарди, ми їх накриємо, почнеться контрнаступ і все тоді. Ну навіщо тоді нам ще витрачатися там чимось допомагати? Тому я намагаюся взагалі про них не думати. А що ще хотів додати стосовно ось цієї історії з комбатом, то ну безперечно, коли військовий дає ось такого ранга, то це людина все рівно бачить ситуацію свою ділянку фронту, да, свою бригаду. Це Мгм. все рівно ну може відрізнятися. Тому ось мене коли запитували і всі ці 8 років, а ваша думка, от що там відбувалось в аеропорту? Я кажу, я бачив ось свій сектор. Все, це ось 10 метрів. Я не знаю, що там відбувається, і робити якісь там розказувати, що воно відбувається, це не дуже правильно. Тому я Господь з ними, з Арестовичами, з цими якусь функцію, мабуть, когось вони заспокоїли. Не знаю, що було більше хорошого від цього чи поганого, але Ось не я про ці запитання хочу, ну, ти згадав і просто потрапив під мій теж настрій. Ось постійно питають, ну і в мене навіть питають, ну хто я такий, я що на війні розуміюся, чи що? Ні. Все одно питають, коли звільнять Крим, коли закінчиться війна. Ну, моя відповідь, як людини цивільної, я кажу так. Я на цьому не розуміюся. Підштовхувати армію я не можу і не хочу. Я навіть слова такого не скажу. Візьміть мені Крим, там поверніть. Да? Ну це просто буде виглядати як ну просто фу. Я кажу, що ну, швидкість звільнення наших територій, включно з Кримом, залежить від вашої підтримки Заходу, від вашої конкретної підтримки українців. А скільки ви дали грошей на Збройні Сили? І тобто, попри всі там оптимістичні, реалістичні, будь-які прогнози, допомагати треба щодня. І питання швидкості звільнення території це питання, а скільки зростає допомога, ну не лише західна, а в принципі людей таких, да? Чи вона на паузі, чи вона зменшується. А ти що кажеш, коли про термін закінчення війни питають? Ну, я приблизно кажу те, що ти, тому що, ну, по-перше, моє звання старший солдат. Я воював, і я дуже не люблю, коли солдати починають якісь там такі стратегічні робити заключення, що ось враховуючи ситуацію. І я теж кажу, що дуже багато чинників. І те, що я до цього говорив, що ці там і Бредлі, і Леопарди, це добре. Ми там створюємо якісь, але у нас 1500 фронту, і Мавік третій, який там коштує під 3000
євро, його збивають. А хлопці, коли його мають, вони бачать пересування ворога, можуть знищувати і держати в напрузі його на тій чи іншій ділянці, що може потім і датися в знаки при наступі. Тому я теж кажу, що навіть вчора написав пост такий, що чекати перемогу довго, а треба щось робити. І взагалі я зараз категорично не хочу жодних прогнозів, бо вони, я відчуваю, внутрішньо вони мене розслабляють іноді. От там, наприклад, там звільнили Херсон, звільнили Харків, уже всіх така ейфорія. Мені навіть хтось сказав, та ти типа пізно вже фонд зареєстрував, уже скоро звільнять, уже що там, біжуть кацапи від вас. Тому, безперечно, тут треба стіпити зуби і воювати, і впевнений, що звільнять і Крим, і звільнимо і Крим, і всі наші території. Не знаю, хочу, щоб це сталося в цьому році. Але скільки б це не зайняло, я готовий працювати на це і день, і ніч. Ось, да я так задоволений, знаєш, я хвилювався, що ти скажеш. Значить, я все правильно кажу. І якщо ти таке кажеш. І ще, знаєш, окремо хочу запитати про контрнаступ. Контрнаступ. Коли вже контрнаступ? А коли буде контрнаступ? І це теж якось підштовхують армію, навіть журналісти обговорюють це. А коли? Тобто, за яких умов? Не коли, за яких умов може статися і має статися, на твою думку, контрнаступ? Я не при напрямок кажу, там, це ми не знаємо, і слава Богу, ніхто не може знати цього, так? Про варіанти. А за яких умов це може статися? Я не про термін, не про час. За умов, що, по-перше, коли цього не буде очікувати противник, і коли будуть засоби для цього, коли буде ситуація на фронті складеться таким чином, що можна не положити хлопців і не покласти техніку, щоб зробити комусь заходу треба показати, що ми атакуємо, бо нам перестануть підтримувати. Ну, це не той контрнаступ, який нам потрібен. Треба буде, щоб все було чітко вивірено, зрозуміло, що там на тій стороні відбувається, там нанесені удари по командним пунктам, там чи ще якісь. І тоді, і хай це приймають рішення військові. І я не хочу про це знати, і не хочу чути про ці розмови постійно. Мене, знаєш, вибішує, коли у нас чомусь начальник головного управління розвідки Буданов, він як кінозірка, він постійно віщає з телеекранів. Ну, як на мене, це не дуже правильно, тому що його робота абсолютно не публічна. Тому я вважаю, що буде тоді, коли буде впевненість у наших головнокомандуючих, що це буде не дарма і принесе результат. Ну, я людина така, знаєш, спокійна, в принципі. Єдине, що я хочу тобто твою реакцію теж почути на це. Ось ці постійні, дійсно, медіапросторі розмови про швидкість, про контрнаступ, тощо, щось мені, і взагалі, знаєш, фронт уже для багатьох десь. Я нікому не критикую, але він десь. Не тут, не в Києві. Так прилітає, але вже не так часто, не так. Вже електричество маємо, там те маємо, і зима прийшла. Зима – це сама по собі стрес. Так? Тобто життя покращується, а що? Ось. І мені просто, я згадую 15, 16, 17, 18 роки, коли таке було враження, що війна, вона десь стала на паузі, десь там хтось воює, гине, отримує поранення, а в нас тут все налагодилося. І я пам'ятаю, коли Порошенко після цього інциденту в Протоці, коли обстріляли, захопили наших моряків, коли він оголосив воєнний стан, почали кричати, навіщо нам це, що це, немає жодних підстав для цього. Я тоді сказав, що ви робите? Ну як немає? На мою думку, воєнний стан має просто бути цілодобовий просто з 2014 року. Але суспільство і тоді, коли Порошенко став казати, почав знову перед виборами казати про війну, армія, там мова віри, та багато хто не повірив. Сказав, ну да ладно, що ти нам розкажеш? Ми тут спокійно все жили, так? І ось яка шкода, ось на твою думку, від таких настроїв? І як, в принципі, державі тримати суспільство в тонусі?
Ну, розуміємо, що головні, хто тримають нас у тонусі, це окупанти, і це вони, якби, ну, змінили круто нашу націю. Про те теж тебе запитаю. А ось конкретно про такі, про таку війну десь далеко. Що з цим робити? Ти знаєш, мене це теж і зараз мене чіпляє, коли там хтось пише там, що від початку 24 лютого почалась війна в 22-му Угу, році. угу. Що було до цього? До цього, звісно, по Києву можна було ходити, пити пиво і не знати, що є війна. Я коли працював заступником міністра у справах ветеранів, там ми спільно з хлопцями з інституту нацпам'яті вони організовували щомісячно панихиду по загиблими за місяць. Це було 13-15 загиблих. Так на панихиду приходило там 10 чоловік, бо ніхто не хотів чути, що це відбувається. Зараз, звісно, коли прийшла війна і під Київ, і Полтава, і Чернігів, то всі якось мобілізувалися. І, на мій погляд, і тоді був такий момент, що ми стали як єдиним організмом, який з хворобою бореться, і кожен на своєму місці хоч щось робить, і це ось згуртовувало. Зараз, що звісно, знову війна переходить в таку, там десь фронт стоїть довго, десь ми там почнемо. І на мою думку, що тут все-таки ну, має бути оцей, знаєш, такий весь інформаційний, стерильний інформаційний простір, що все ось там все нормально, нам дають зброю, ми атакуємо, у нас нема поганих новин, у нас нема там чогось там загиблих, знищених, і все, така деяка ейфорія виникає. Я думаю, що тут має бути ось якийсь все-таки баланс інформаційний, щоб все-таки ми не скільки прогнози робили, коли в нас закінчиться, а більше говорили про те, що для цього треба. Що нам треба мобілізувати таку кількість людей, і нам треба, і це не прийдуть люди з Марсу. І якщо ти ходиш, п'єш пиво, і тебе дуже боїшся, що ти отримаєш повістку, але хто має на твоє місце прийти? Що є люди, які життя чиїх менш цінне, чи вони там менш цінні для матері чи для батька. Тому я думаю, що тут ми маємо зрозуміти, що ми маємо справу з дуже серйозним ворогом, з підступним, з купою людей, які готові йти вбивати нас. Тут це життя, це битва на смерть. І це не перебільшення. От ми зараз можемо або втратити цю державу знову на сотні років, і вони нас переб'ють всіх там поступово і методично і знищать. Або ми зараз відстоїмо це, і наші діти, внуки будуть жити спокійно. Тому тут я думаю, що треба не з людьми не говорити не як з дітьми, а як з громадянами, які розуміють, що йде війна і що ось є така реалія. Ну, раз ти про націю вже сказав, розказуй твоє бачення, як змінилася наша нація. Я маю на увазі всіх, незалежно від етнічного походження, як українська нація змінилася з 24 лютого, як змінилося нас, може і політики змінилися, когось ми не бачимо, хтось навпаки, нам, ну, і змінилися і влади, і багато хто з тих, хто казав так доволі лагідно про мир, там то, що зараз це люди, ну, русофоби, ну, не менш, ніж я, наприклад, або ти. Ось це об'єктивна реальність, і це правильно, так і має бути. Але чи дійсно ми подорослішали, і що про це нам кажуть? Або це теж може бути тимчасовим, і розслаблятися це ми теж уміємо. Ну, ми вже про це говорили. Ну, я відношусь до тієї категорії людей, які теж вважають, що саме агресія, Путін і цей ворог зробив з нас націю. Тому що загроза, ну коли нема загрози, і ти, напевно, пам'ятаєш 91-й рік, коли незалежність, коли ось так все нібито як в щасливому сні відбулося. Ну, якщо не брати те, що відбувалось до 91-го року, коли століттями гинули, наближали, а нам вона дісталась так досить спокійно. То зараз це вже для багатьох
людей, які раніше там вважали дійсно, що це там божевільний Путін, а насправді там росіяни хороші, там все нормально буде, нормалізується. І я знаю особисто людей, які були ну такими, між нами кажучи, сепарами яскравими, особливо там у нас на Миколаївщині, які зараз вже говорять слава Україні, як там наші хлопчики на війні, тому що всі побачили, що це страшна машина, що тут немає значення. Ти лояльний до них чи не лояльний, снаряд прилетить і не буде твого сина, твого батька, там твоїх дітей. Тому, безперечно, цей чинник з'явився, і ось ми в такій критичній ситуації. Я думаю, що саме оце нам допомогло вистояти, і ось цей широкомасштабний наступ, який вони напевне все таки розраховували, що більша частина там буде взагалі не прийматиме участь, сидіти по підвалам, там цих 10-20% контужених ветеранів, яких швидко переб'ють, а всі інші там будуть зустрічати з квітами, то вийшло навпаки. То вийшло, що і, до речі, для мене ось показовим був Харків, тому що ну ти знаєш, Харків, 50 кілометрів до кордону. Приїжджаєш на залізничний вокзал, там ходять з цими табличками Білгород, маршрутка. І коли я опинився там один, і я збирав свої речі, і думаю, ну все, хлопче, тобі тут і зараз прийде наколка з тризубом на плечі, там тільняшка, зараз ти перший і підеш туди. Але я потім зустрічав цих хлопців з тероборони, вони розмовляли російською. Але це така твердість була, що і спокій, і твердість, що вони наваляють будь-кому. Тому я думаю, що це все-таки росіяни помилилися і навпаки ще більшу протидію отримали у відповідь. І я навіть, мені знаєш, страшно десь заднім числом, якби це відбулося навіть не 14-й рік, а це відбулося там ось без 14-го, в 22-му, коли всі ось такі були розслаблені, не готові до війни, коли там, ну, хто нам загрожує, в Америці ми не потрібні, росіяни, друзі, і тоді б нас взагалі могли взяти. Вже б мало було тих, хто міг би взяти до рук зброю. Щодо того, чи це вже назавжди, ну, безперечно, не буває так. І ми маємо, ну, що таке 9 років війни. Звісно, ми почали формувати свою націю, але це процес постійний, і це треба підтримувати. І це має бути дуже чітка політика виховання наших молодих людей і в школі на цих прикладах, які йде, тому що хтось має займати місце. І я тобі скажу, безперечно, така можливо страшна річ, що ну ми переможемо, ми відновимо свої кордони, але за кордонами нашими буде той самий ворог, який там зможе змінитися влада, але вони все рівно будуть десь подумки думати, що ми щось робили неправильно, тоді треба було зайти з іншого боку, і ми маємо бути готові до цього. Тому це процес, який треба постійно культивувати. Знаєш, я іноді так думаю про історію України. Ти згадав про століття там знищення інтелігенції. Ну я вже не кажу там про мову. Це зрозуміло, паралельні процеси депортації, там заміни населення. Ну геноцид по повній програмі, включно з голодомором. Мільйони людей вбита українська повстанська армія. До речі, в Литві теж більше 22,5 тисячі людей лише в однострої, які пішли в ліси, і вони їх було вбито. Скільки депортовано там, ну, після нібито закінчення Другої світової війни. І про Україну я іноді думаю, що вона існує, в принципі, не за законами фізики. Ну, за законами фізики її немає, вона не мала б існувати. Якась метафізична абсолютно ситуація з Україною. І я думаю, що українці самі до кінця себе не знали, ну, сучасні українці. І що є якби підґрунтям для того, що Україна живе, виживає і попри всі ці жертви і страшні речі,
перемагає на відміну, наприклад, від Білорусі. Так, ось просто поруч країни знаходяться, але ситуація різна. Чому так? Ну, ти знаєш, можливо, що це той код, який в кожному з нас є. Тому що я, знаєш, аналізую свою історію. Я закінчував істфак в 91-му році. Я був таким, як то кажуть, застібнутим радянським юнаком. Хотів попасти в Афганістан. Я дуже пишався, що я після служби в радянській армії почав думати російською, розмовляти російською. Що, типу, я ж тепер вже ось справжній радянська людина. І поступово до 91-го мене, звісно, там почали вивчати історію, якесь було захоплення, але воно було таке, знаєш, я розмовляв російською, я вважав, що я патріот, але ну, ось все це нормально. І коли почалась війна, то у мене взагалі не виникло запитань, воювати чи не воювати. Ось я пішов, я розумів, що це моя земля і все. І так само кожен Майдан, знаєш, от всі там, багато хто заспокоював себе там і з наших там провладних людей, і за перебріком, що Майдан це повністю там проплачена акція, що ну це не може бути такого. От, щоб люди вийшли і вирішили, що ніфіга, не буде так. Але ось в нас це є всередині, воно якось сильніше нас. Що коли нас починають нагинати і нас починають нам щось розповідати, що ми маємо зробити не так, як ми планували, як нам обіцяли, то немає тої влади більше. І ось воно десь це сидить в нас, і можливо в цьому метафізика, і можливо в цьому і помилка Путіна, що ми ж схожі на них. Ну, у нас теж є руки, ноги, ну за виключенням мене, да? Ось так Жартівник, блін. Поставити поряд, ну не відрізниш, поки мовчить. Але ось вони нахилять голову і підуть, і вважають, що так треба, а у нас люди встануть і будуть боротися. Ось там Баштанка, моє невеличке село в моїй області. Хлопці, куди бронежилети відправляли. Хлопці просто кожного разу виходили на об'їзну дорогу з тероборони, де ходили кацапи і методично їх нищили там в спортивних костюмах, в кросівках, з одними автоматами. Там. Ну, РПГ це було за щастя. Але вони це робили, і вони відстояли свою країну. Тому я думаю, що це, напевно, все-таки оцей генетичний код. І я тобі скажу ще одну річ, що я десь роки 2 назад лише почав дивитися фільми художні про ось УНР, там Чорний Ворон я подивився, тому що я не міг дивитися фільми, знаючи наперед, що програно було це. Що програно, і потім були століття, ну фактично нічим не закінчилося, якщо брати так схематично. І мені було боляче на це дивитися, що люди загинули, а ми все рівно. Але я подивився ось Чорний Ворон, і потім зрозумів, що якби не вони, мене б не було. Це десь воно в мене відкладалося там, і в цих поколіннях всіх. Тому ось все-таки, може це і не метафізика, може це все-таки закони історичні. Я теж так думаю, що метафізикою це пояснити не можна. Просто я чітких таких пояснень не знаходжу вичерпних. Але я думаю, що наші діти розберуться в цьому точно. Я знаєш, що хочу запитати? Там багато, особливо у Вільнюсі, і білорусів, і росіян, до речі, ну тих, яких там прийнято вважати хорошими. Чи зустрічаєшся ти з білорусами, з росіянами там, чи вони підходять, чи щось питають, або вони так осторонь українців тримаються? Ну, ти знаєш, в мене є тут декілька знайомих росіян, які ще в 2014 році, після того, як був анексований Крим, вони одразу продали квартиру в Москві і виїхали. Зрозуміли, що нічого хорошого не буде. Я намагаюсь там не заглиблюватись в наших дискусіях далі, тому що мені, знаєш, ну важко зрозуміти, поставити себе на їх місце. Як це, коли ти розумієш, що це все неправильно, що в твоїй країні відбувається, але там 80% це все, і ти нічого не можеш зробити. І ти мусиш собі сказати, типу, що ти кацапи, ви всі, що ми там орки, що ми ще щось, ти маєш до себе все це прикладати, бо ти ж етнічно типу з ними. І це дуже складний вибір для нормальної людини.
то я, ну, в принципі, ми не мали з якихось там з ними таких, нібито вони нормально це сприймають. І щодо білорусів, то я декілька разів був там, точніше, один раз на заході на підтримку батальйона білоруського, який воює в Україні, вони йому тут допомагають. То там, ну звісно, є невелика така група людей, яка підтримує, яка працює, яка намагається, напевно, і намагалась щось змінити в Білорусі. Ну не скажу, що я там підтримую з ними якісь особливі зв'язки, тому що тут я не особливо людина тусовочна. У мене більше часу забирає ось саме те, чим я займаюся. Але ну думаю, що їм теж сумно зараз бачити, в що перетворюється їх країна. Ну, що можу сказати? Можу сказати лише дякую тобі. Бажаю здоров'я тобі, сім'ї, онуку і всім навколо. Бажаю твоїм побратимам, щоб вони повернулися, щоб менше було загиблих, поранених. Ось, ну і вдячний, що ти знайшов час. Я думаю, що час від часу треба нам з тобою говорити, бо це має сенс для, ну, мені, перш за все, цікаво. Я думаю, що всім теж, і що треба бути спокійними, не рожевими, а людьми відповідальними і такими, як ти. З нами був Олександр Терещенко, Герой України. Прекрасна людина. Дякую, Саш. Дякую. Якщо запросиш в Крим на плов, я теж погоджусь. Я тебе вже декілька разів, здається, запрошую. Та за замовченням запрошую, звісно. Дякую всім. На все добре, дивіться АТР далі.